суспільство в формуванні творчої особистості, які ви є всі, хто пройшов науку Меслера. І будуть викладені для творів, які ми всі любили і які любив Павло Іванович. І розпочне наш концерт пам'яті Муравського, точніше концерт сповіді. Студентський хор, якому Павло Іванович поступив більше 40 років. Сьогодні його художнім керівником є народний артист України, лауреат національної премії імені Шевченка, герой України Юрій Савчук, випускник 1971 року. Євгеній Герасимович, прошу вас на сцену. Знайомих облич, практично це майже всі формістери, всі фанати Муравського, і мені тим більше приємно. Справа в тому, що я, і так сталося в житті, що я мав більше відношення до історії Павла Івановича, ніж, допустим, інші люди, які з ним вчились і працювали. Я не рахую його учнів, я не рахую. Я маю на увазі всіх оточуючих. І крім того, я так думаю, що крім бачу Юлію Володимировну Шилову, хто раніше знав Муравського, може вона раніше мене знала. Але я вже один з тих, який має найбільший стаж. А чому найбільше? Тому що я, наприклад, наша група, яка випустилася в 71-му році, в тому числі і Лариса Володимировна там у тій групі, ну і там дуже багато хороших майстрів наших. Але я раніше його знав. Це зовсім інша ситуація була. Колись в нас не було листів, знаєте, інтернету або якось там телефоні, мобільні оцих. Писали листи, і мені земляк з села Дмитра Михайловича Гнатюка, Якубович Василь, а він раніше поступив на рік, і дехто з вас може його пам'ятати, пише, що от так, йому так сподобався диригент хору Павло Іванович Муравський, він ще так мого не чув. І це перший такий був сигнал, я не знав. Просто не знав. Я закінчив музичну училищу. І ми, я, Михайло Довганич, мій теж однокурсник, який з нами потім закінчив, і ще там один Михайло був, сіли в літак, це тоді було 5.50, по студентському, прилетіли в Київ і слухалися в думку до Муравського. Отак от, знаєте, сміливо. Вирішив, бо це такий звичайний час, може, не рішився би. А тут ще молодий був, ну і прийшов, приїхали ми до, а це було на вулиці Ярославі Увагу. Нам сказали, ви посидьте тут, бо Павло Іванович має репетицію. Ну і ми сіли, чекаємо. А там досить тісно, так буквально такий погляд невеличкий був. І Павло Іванович працював над столицею Парвинів. Вам відома річ, яка потім була і в консерваторії почала, і так далі. Я дійсно вперше в житті побачив, бо я мав якийсь досвід невеличкий, я все співав, знаєте, спів, взагалі почав. І в училищі вважався, що я можу співати, і я мав схильність до цього. Але я коли почув, як працює Павло Іванович, і як він оперує хором, фарбами, як він емоційно так все це, я ще такого тісно не чув. Це справді був для мене такий перший шок. Я не чекав такого. Вже й забув, чого я приїхав. А пам'ятаю, навіть до тим Стелися Барвинку, Павло Іванович, а він ще так сумурно тільки працював, сумів. Він оце майже, я майже його жести так копіюю. І пам'ятаю, окуляри, все одягнето, все одягнето покладено на пульт. Але тримав окуляри, він отако, за скло, знаєте? Як собі хотів бачить, він руками просто за скло. І таке опустив, ну, пало на підлогу,
і мати. Ну, коротше, це в мене все в пам'яті, бо це дуже давно було, а те, що було давно, воно краще інколи пам'ятається те, що було вчора, позавчора, ну і так далі. Це тоді перше було враження. Пішли ми слухатись. Мені грав матцю Валентину Олександрович, він тоді був, був диригентом капели Думка. Я співав «Низі дєві з тобою», Роман Чайковського. Там я домой на горі, не знаю, як воно там було, не знаю. Но закінчили ми, і ті два Михайла після мене теж закінчили. І ми вже чекаємо вироку того, що, що нам скаже. Мені особисто, Павло Іванович каже, ну, ми тебе беремо вдома. І я вам скажу, що я недавно знайшов у Ольги Григорьовича, вечір в тій книжці, де вона про Павла Івановича, знайшов виписку з протоколу. Написано там, слухали Євгена Савчука, 47-го року народження, випускника Чортовецького музичного училища. І далі написано, для роботи у капелі годиться. А, написано другий тенор. Десь воно так і було, бо у нас сказав, колись Сорок ще говорив, я прошу нікому більше не говорити, бо мені в голову все і так на репетиції тут. Вибачте, будь ласка, це в нас таке робота. Не ходіть тут, або я піду звідси. Другий тендер. Сорок колись сказав, що на Україні каже собака, другий тендер мав. Це була така, ну і я другий тендер. Хоча мріяв, що я був справжній. Ну і я йому кажу, Павло Іванович, а мені ще, я ще хочу послухати про це закон. А він так сказав, все добре. Скаже, ну і ну, ти поступай. А як ти поступиш, ми тебе заберемо. Я йому не сказав, що мені ще й в армію треба йти. Ну така ціла морока була. І я дійсно поступив. І той Михайло поступив, один з них, що Довганич, нашим на курсі. Дивився і зустрілися з Павлом Івановичем тут на Слозі. І скажу вам, що це був просто такий надзвичайно творчий рік мого навчання в психології. І я вам в результаті скажу, що я за всі 5 років ні разу кормив. Ні разу. Це, бо у нас є проблеми з цими ділами, а я, в мене не було такого. Ми просто пропускали все, що заводу, а на кожного Павла ходив. Ми так і казали, до Павла, перевірили всі так, ми це все знаємо. Мені надзвичайно імпонувало, як він чує звук людський, як він чує характер звуку людського, як він чує фразу, як він вміє робити кантилену. І ця кантилена має заглиблення у такі речі, що звідти відзвучується щось таке, знаєте, глибоко національне, дуже точно визначене національне спрямування оцього його інтонування. Це дуже важливо це підкреслити, бо зараз практично немає таких людей, які бачать це, які чують це. Я вже не кажу там про народні пісні, я не кажу вже про Леонтович, то є видатне просто його досягнення. Про поки що я не бачу, хто це може вивести за слово перебив. Я взагалі не веду ніякої наукової розмови. Я своїм словам, так що вибачайте. Я не бачу, хто це може. І це дуже надзвичайно важливо, що у нас був в моєму і в нашому курсі була така людина, яка це чує. Він вмів фарбами звуку людського користуватися. І тут йому практично не було рівня. Мало того, що від Бога дар, від землі. Він трасував цю землю нам всім. І ми її потім в люди випускали цю трансляцію, і вони ще свій шляхом. А це дуже велике малозначення, коли людину заселяє, то вона знає, на якій вона землі, що вона собою являє, для чого вона працює, для чого вона служить і так далі. Бо це якесь певне служіння. Це не просто професія, або якась можливість керувати кимось або чимось. Це є служіння.
це як люди, хто служить, скажімо, церкві, не так, хто Богу служить. Бо церква, то теж там різні люди є, а я маю на увазі індивідуальні речі. Так от, ця людина надто такі речі вносила. Я не хочу перебільшувати, бо були речі такі, що можна було б сумніватися. Але тут, ніхто не сумнівається, що це звучав колектив, чи думка тоді, чи потім 40 років поруч цей, що цей колектив звучав в такому національному дусі, і цей звук можна було одягати у фрак, умовно кажу, і на весь світ можна було посилати. Це надзвичайно було унікальне. Я це все запам'ятав дуже добре. Можливо, не всі це зрозуміли, бо зараз інші часи, інші хормістери, хороші, дуже багато спільних людей, а от не чують вони по-справжньому з землі. От не чують вони того тепла, яке випромінює наша земля і наша пісня. Це я образу цілому наша пісня і так далі. Так сталося, що у нас помінявся у свій час ректор, і прийшов Іван Федорович Ляшев. Він сказав, або сюди, або туди, він заборонив сумісників. От у нас зараз на кафедрі 18 сумісників. Всі десь працюють і сумісняють. А Муравському тоді сказали, що або сюди, і він, звичайно, вибрав другий. Нам дали сюди Семена Дорогого, хто пам'ятає. Через півроку його заблокував хор, він мав ще один там хор, культури там теж заблокували, потім сиділи, закінчилися, почали їх капець. І вже другу половину того року закінчував Джинковий Карантович, який, виявляється, був у нього навантажений як помічник хормейстера концерваторського хору. Бо Павло Іванович не давав нікому. Це правда. Нікому. Ви це всі знаєте. Що ніхто не скаже, що бачу. Так. Ні в Думці, ні в тому ж Майсу, там ще тут. Ні в Тримбіті, ні тут. Я тільки не знав, що Джинков мав навантажені його будучи помічником. Це з одного добре, бо кожен в них руках він випрацьовує свій стиль і так далі. А з другого це не дуже добре, тому що я кажу, як є. Це дуже добре, тому що це для одної людини все робиться, а тут цілий факультет готується, і тут трошки, можливо, неправильно був кредит. Та й у нас взагалі керівники хорів навчання закладу думають, що це для них хворий. Наприклад, там, ми це перебудували частково, але все одно хор, консерваторій звучав просто. Ми тоді, коли закінчили то з Джинковим, пішли до Ляшенка просити. По-моєму, зараз я води доходила, я там ви, просити, верніть нам Муравську. Поверніть нам Муравську. Повернули. Але вже, як вам сказати, із часом його і думки змінили. Там ціла історія друга, я там цю історію знаю, із слів Павла Івановича сам знаю, і ви майже всі знаєте. Що там було по прізвищах, по Павла Пієнка, по Вавійчуках і так далі, то така була ситуація. Не буду я це вникати, якщо будуть питання, будь ласка, я приблизно знав. З його уст, це він сам розповідав. І ми мали щастя бути в якомусь періоді, коли в нього був апогей творчий. Хоча його змінили з думки 57 чи 56 років. І ще він був здивований, що Вавійчук, тодішній міністр, йому додав про виходження молодого кабіння. А він говорить, що старий, він говорить собі, що, а все ж таки, це його слова, Павло Іванович. Сам Вавійчук дожив до 106, а Муравський до 100 років, і вони на 30 причин там виясняти відносини в ті роки. Ну, я все скажу, я ці деталі не буду. А про роботу, скажімо, він працював виключно під Кам'янськом. Коли ми його вже визналися, тільки з Кам'янського. Хоча
є інформація, не є інформація, щоб там була вже така стаття під Пісніозвичникову в московській газеті, де було сказано, що зауважно. Павлена, гарна стаття, Павло Іванович сам давав. От, що, що зауважує, що не працює підрозділ. Ця сестримітка, коли він їздив в Москву, там якісь були дні, там, знаєте, там були пізні, думаю, теж були поїздки, але стримітки їздили. І там було сказано, що працює з Павло Івановичем, що підрозділ. З тих пір виключно, і тут всі промістери знають, що, наприклад, крупну форму, яку треба готувати для симфонічного оркестру, там 9 симфонічних слова. Моцарт і реквієм. Ну, тут цей Моцарт реквієм, а реквієм тут такий, тому що це допускалося співати Моцарт, тому що Кірі Лейсон, це ніхто не знає, що це таке, то це звичайство, а Господи помили не можна. Це було таке, такі часи були. Ну і він працював з крупними формами під камертон. І працював, намагався і показував, як це треба, не темперованим зробити, звичайно. А коли заходить справа до фортепіано, то треба і з роялем це вчити, то дуже на всі ці принципи не відкладаються. Або, наприклад, заходить справа до симфонічного оркестру, так чуть-чуть інакше, але все одно це мусить пройти через таке. У нього була своя традиція до того, чисто лінуарно працював. По партії. Наприклад, прийшов він прибити думку, і там коли робив програму, 4 години з сопрано, 4 години з альтами, 4 години з тенорами і 4 години з басами. І виключно горизонтально. Це просто мати таке здоров'я, правда, він його і мав, бо ви бачите, що все добрався до 100 років, це не всякого Бога є там. Ну і працював просто як він. Це в нього було складно. Він дуже був працювати. І студентами дуже багато працював. Безумовно, кількість дає результат і кількість міри, але і якість, бо він завжди вимагав концерт, він завжди вимагав чистоти спів. Він це його принцип був реєструвати. Бо тут така справа. Якщо це чисто, то це правда. Якщо це не чисто, то це брехня. І коли, допустимо, щось фальшиве, то це вже збрехало. І не всі могли це відчувати. Не всі могли тягатися з його вимогами. Це так вже теж правда. Я довго не буду все це розповідати. У Павла Івановича є свої спогади, є свої рекомендації. І вчора, кажуть, пан Сергійович, розказував той період, в якому він працював у Трембіті. Це вчора було на конференції. Я нічого тут нового не додам. Просто я дивився, дещо багато дуже з'яв у нього. От, і я щасливий з цього. Ми зараз почнемо співати. І він надзвичайно тепло організовував хор. Надзвичайно м'яко і красиво. І він так фразував, що, знаєте, в такі були випадки, коли він покаже одну фразу, а каже, а може бути і так. А може бути і так. А може бути і так, і всі хороші. Розумієте? Всі варіанти, які він показує, вони дуже всім подобаються. Але вибирали, як кажуть, колегіально вибирали. Хоча він не дозволяв себе колегіально. Але в результаті ми бачимо, що може бути по-різному. Це вже на індивідуальність, на кожному людині. Він умів, він це чувствував. Ми зараз, от я так собі склав цей порядок нашого цього співу, бо треба більше співати цього співу, що, наприклад, що могло би характеризувати його підхід до співу, до музики, до хору. Ми зараз з вами заспіваємо. Це не з його репертуару конкретно, але це може дати часткову характеристику цієї любові. Кличте, будь ласка. Дякую.
Не мистецтво,
Ні, там політика була. І всі види, які мали в собі літературну основу, то опери, що теж громадські були проблеми, чи там драматичні театри, чи кіно. Це є література, а це є дуже велика ідеологія. Тому окрема література, а окрема мистецтво. Це грата скрипочці, наприклад. Там нічого не сказано ні про що, розумієте? Але все одно були гроші в композитор. Я нічого не применшую, бо люди в тих умовах працювали. Як могли так і працювати? Викручувалися якимось чином. І мало того, і ще й народжувалися дуже непогані твори в ті часи. Але мусили жити в таких умовах. Ну і дивіться, концертне життя от, в межах України в ті часи, коли Павло Іванович працював в Кремлі, чи коли він був працював. Відповідні репертуари, відповідні. Правда, не було фінансових планів, як може в мене зараз там, чи що. Гроші давали, їй, а часом при пустих залах треба було співати. І йому, і мені, і всі решта. І ось тепер, коли він вже потім прийшов в думку, то він, безумовно, приніс. Він з собою приніс не все, всяку ту, ну, скажімо, вибачте, бо не потрібна, яка була, він не носив сюди. Тут були кращі речі, які він мав собі репертуарі і в Кремлі, і які він мав собі репертуарі і в Кремлі. Вони, ну, трошки були пістряві, такі різні. Вони не мали якоїсь певної системи. Ну, то треба було в думці співати глухою невідомою тайгою, наприклад. І тут же щось там жить, Філіпенко, розвитку таке. І це все, ця мішанина, то така атмосфера створилася в державі. Мало то, я вам скажу, як на мій погляд, що це ще і розбило нас як однорідний народ. Воно на той було так задумано. Всього по трохи плюс інтернаціоналізм, плюс соціалістичні заформи і за змістом там вже і. Коротше кажучи, у нас навіть тепер нові наші люди, молоді диригенти, вони хапають чуже. От ви вже звернули увагу. Де щоб вести чужомовне, чужоінтонаційне. Чужі твори свого виховання на цю тему, то все стає менше і менше. У нас в консерваторії ми маємо студентів практику роботи з хором. Даємо навмисно. От у нас хор тепер працює приблизно з третього курсу. Ми почали, було на другого, зараз 6 років стало, то ми з третього. У нас є цей хор, він досить величезний, ділиться на два, і кожен з третього курсу починаючи, ми зараз приступаємо до цього. Буде мати вхід до колективу, буде мати можливість сам керувати цим інструментом. Інструмент дуже важкий, інструмент складний по комунікаціях, складний по повністю по всій апаратурі, яка є у житті. Хор – це звідси. Розумієте, це дуже тяжко все зібрати, а інструменту немає. Зараз ми це запроваджуємо. Скажу вам, що є дуже гарні люди. Є дуже гарні випускники. І вже працюють. Продовження є. Немає одного от того, що я почав казати. Той іноземний, того ряду, того порядку, який мав би бути. Я у свій час був у 12 році в Московській консерваторії головою державної комісії. Вони здають окремо російську музику. Цільово, державний іспит. У нас такого не було. А чому ні? Це повинно так бути у всякого народу. Не тільки там, а і тут. Ми по мірі можливості запроваджуємо. І тут приходиться боротися. І з викладачами. Бо вони своє згоджуються з студентами. А студенти беруть те, що інші співають. Красиво співають і так і зовнішні. Забуваючи, в принципі, про себе. Але ці два хори мають порядок. Вони співають і Лентовича. Народні пісні. Ми ще це практикуємо так само в державних інститутах. Ми кожен рік методи за роботи з хором. Я розумію, що тут всі роки про що мовити. Методи за роботи з хором відбуваються на основі народної пісні. Хоч так, бо у концертних залах майже нічого. Майже немає.
Або якщо десь є, то що таке, типу послуга нічого перероблене, яке, в принципі, не життє, воно пластмасове, воно не працює. На зовнішніх ефектах воно. Я не хотів би тут далі розходитися далі, але я вам скажу, зараз я вам покажу одну річ. До якої мав відношення Павлович Муравський? Це мені Лариса Володимирівна в свій час запропонувала, ми там робили якусь там дискографію, і ми це з думкою. Відомі у вас є такі, знають, що є такі диски, Оля Григорівна Беч допомогла, випущені, де співає думка з Муравським і з Дмитрієм. Тут теж ціла історія, я теж багато те, що вмів розтати, бо це забирає час. Гмиря і Муравський, а треба було акомпонувати. Так от Муравський робив такі аранжування, якісь редакції, аранжування, щоб пісні ті, які абсолютно пісні були, Рома співав, щоб Гмиря, щоб акомпанімент був. Всякі хромейці з вас, хто працює, колись приходили щось поправити, щось придумати, щось підправити. Бо це така наша справа, і часто приходиться і навіть за композитора доповнити. Ну і відкопали нову річ, яку я абсолютно не знав. Герман Жуковський, на вірші Шевченка, «Зоря моя вітчизна». Я зіткнувся з цим твором і подивився, що він дуже достойний, як мені здалося. Ще й сам про це щось там поправив. Але діло не в цьому. Там, знаєте, така красота така, яка сказана у Шевченка, це краще просто ніхто не може сказати. Я казав Сільвестру, це тільки Святе Письмо і Шевченко з Українського. Хоча то ширше треба дивитися. Але це з поеми Шевченка «Княжна». Може хто дивиться, вона така невеличка поема, але так кошмарна трагедія. І от усе тут закладено в цьому, буквально у першому. Я не міг, ну зразу не міг, я спеціально пішов шукати цей текст, пішов шукати, що справа. Я не буду це, я і студентам казав, ви самі хочу подивіться тут на штуку, бо там закладена дуже велика трагедія, яку це окремо треба розказувати. З такої краси, яка біда може бути. Як Шевченко писав, а він це написав по-моєму ще будучи засланні, недовго. І так, Герман Жуковський. Приблизно він пізніше на два народився, ніж Павло Іванович. І він з ним навіть вони працювали по моєму музичному вчителі Грієра у двох період якийсь, і він його багато співав. У мене особисто було Корсунське поле Жуковського, це його робота. Як в числі творів, які я диригував під час закінчення консерваторії в свої 24 роки, давно це було. І, тобто, то пристойний дуже композитор, і музикант, і так Корсунське поле теж написався. А тепер послухайте, будь ласка, «Зорі моєї вечері». У нас тут є солістка. Голосний. Синовець. Це ми її винайшли з хору, хто краще, хто краще, вона виявилася переможна. Так і в мене задали. І так, «Зори моя вечірня». В аранжуванні чи редакція Павла Івановича Муравського. Я підкреслюю, щоб ви не це, для вас це те, по-моєму, новина. Для тих, хто знав Павла Івановича. Thank you.
Браво! Під цю мою розмову, кінець.
виходить, що якась отак оцим трьом людям він присвячує. Оцим трьом. Я не тільки маю увазі Павла Івановича, бо сьогодні його день, його привіт. Але всім трьом оцим людям, великим, які йдуть у нашій історії, вже пройшли. Агнус Деї, Валентин Сільвестров. Це означає місце, яке звільнили ці люди. І просто. Це так, послухай. Марія Олексіївна, де? Наш концертмейстер, там майже слово. Лауреат міжнародних конкурсів. По-моєму, композицію займається, так чи? Марія Олексіївна Петрова. І так, і Сільвестров реквієм для Лариси, він зараз називається просто реквієм, а Сільвестров.
Починаємо живе та соне. Прошу всіх і заспіваємо до них.
Thank you.
Дякую вам.
ще й 8 обласних конкурсів фестивалів імені Вамбровського. Я думаю, заодно це люди заслуговують самого теплого прийому, і вони жодного разу не пропустили хорового свята. Сьогодні вони приїхали з нами, щоб бути цей день. І зараз вони виконують народну пісню Маслава Шевченка «Стає хмара за лиманом». Дуже прошу. А костюми – це цього регіону. Подивіться, яка краса. Піщанський артикул. Скала хмара за лиману. Адро, гаря споря зажурила зокра, Україна така, така її доля.
Ігор Іванович робив виставку в українському домі своїх картин. І я вже не кажу, що копія Шевченка. Якби мені черевики, цей фільм пішов у пісенний концерт.
Thank you.
Thank you.
А тепер вони відспівали до солістів Софія Лідник та Ніна Романенко. Щось стукало по віконню.
співав хор консерваторії. Ця пісня на вимогу публіки прозвучала тричі. Саме цей твір ми присвячуємо світлій пам'яті Павла Івановича Муравського. Я дуже прошу тихенько вшанувати. Давайте на голову поїдемо. Чи є ресурс? Добре. Виходьте
Дякую.